Катерина багато років відвідує Центральну міську бібліотеку імені Марка Кропивницького. Говорить, звикла читати улюблені детективи російською. Якщо книжки вилучать, готова відмовитися від читання, каже жінка. Читаю, не буду врати русською, тому що я русскоязична, я нічого не можу з собою. На українському я читати не можу. Не буду я читати. Чесно сказати, я можу. Я можу розмовляти і на українською, я можу розмовляти. Ну, привичка. Возраст такий, що себе вже не переділиш. З фонду вилучили понад 37 тисяч екземплярів літературного сміття, розповідає директорка Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Воїн Росії, офіцери, руська бойня, руські розборки. Ось, уявіть собі книги з під такими рубриками, вони були в українських бібліотеках. Звісно, всім цим книжкам не місце на полицях бібліотек, тому ми безумовно їх з наших полиць прибирали. Інга Хоржевська вважає процес вилучення російських книг ідеологічною боротьбою. Ті примірники, які прибрали з полиць, здають на макулатуру, каже жінка. Ці російські книжки, які заражені страшною російською ідеологією, пропагандою, вони сьогодні працюють на українську бібліотеку. Ми їх маємо здавати на макулатуру. За ті кошти, які ми отримуємо від списаних книжок, ми придбаємо нові книжки для нашого фонду. Попри те, що люди обирають книги українських авторів, все одно залишається попит на російську літературу, каже головна бібліотекарка абонемента Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Це здебільшого люди пенсійного віку, які звикли читати російською. Я можу сказати, що молодь від 6 і більше, діти, молодь, вони тільки українською зараз питають. Місцева жителька Наталя з самого дитинства відвідує бібліотеки. Говорить, читає книжки різними мовами, проте до душі – українська. До того, що російські книги приберуть з бібліотек, ставиться нормально. Я не помру від горя, що я можу сказати. Коли кажеш, що поляки наших переселенців вчать українською, то мені соромно, бачите. Ну, я не знаю, що ще повинно статися, щоб ми все ж таки перейшли на рідну мову, щоб ми почали себе поважати. Директорка бібліотеки імені Кропивницького розповідає, зараз бібліотекарі потребують навичок, які допоможуть надалі коригувати читацькі смаки. Сьогодні постає ще завдання серйозне і виклик це для бібліотекарів, це підвищення власної кваліфікації для того, щоб правильно перенаправити людину з детективів Устінової на інші детективи, на іншу літературу, яка допоможе людині відірватися і побачити світ трохи іншими очима. Начальниця управління культури, національностей та релігії Миколаївської ОВА розповідає, поповнювати бібліотечні фонди російськими книгами припинили з 2014 року. Також літературу українських та іноземних авторів, видану російською мовою, прибрали з вільного доступу. Такі книги видають людям після подання письмового запиту, каже Олена Бобиренко. Наприклад, у нас є перелік книжкових видань, зміст яких спрямований на ліквідацію незалежності України, пропаганду насильства, розпалювання ворожнечі, міжетнічний, расовий, релігійний і таке інше. Близько 300 авторів і книжок таких, які обов'язкові до списання. На сьогоднішній день фонд бібліотек області складає близько 6 мільйонів. І 40% це фонд саме російськомовний. За словами Олени Бубаренко, з бібліотечного фонду Миколаївщини прибрали понад 60 тисяч книг російських авторів та видавництв. Надалі також вилучатимуть подібну літературу в електронному форматі. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.